Я Батяшов Сергей Александрович, исполняющий обязанности заместителя командира батальона, бывший батальон «Шахтерск». Я прибыл в Киев с группой ребят за отриманием гуманитарной допомоги від организации «Другий фронт», на что есть и подтверждающие документы, зі зброєю табельною, на яку теж є підтверджуючі повні документи. Ми були затримані 2 числа 11 місяця в місті Києві співробітниками СБУ відділу контррозвідки. Були протримані більше 2 суток без пред'явлення звинувачень, після чого нас передали до СБУ міста Києва Київської області. В чому вас звинувачують? Я Іваш Роман Юрійович, співробітник Дніпропетровського МВД колишнього батальйону «Шахтерський». Звідки ви родом? З міста Львова, і те, як нам пояснили, що нас обвинувачують в тероризмі і сепаратизмі проти України. Хоча, ну, в печальних обставинах ми, тих, що відбулися. Пізніше нам приписували рейдерство, закази, робота по заказам. Причому нам сказали, ми вам спасли життя, вас повинні були вбрати після роботи, скажімо так. Що є неправда, ми воюємо з перших днів. Мы те люди, которые не убежали с батальона, не убежали с передовой. И получается, да, так, что, как бы это звучало, ну, мы за президента, скажем так, поддерживаем всех депутатов и остальных чиновников. Да, самое интересное, что это наш выбор, это наша страна, мы за нее воюем, это власть, за которую мы сражались. Теперь получается наоборот. Скажите, а что в суде, что у вас получается? Вам какой вырок суд вынес первый инстанции, первый раз? Мені присудили 60 днів тримання під вартою або заставу в 97,5 тисяч гривень, при тому, що моя зарплата рядового складає 3999 гривень. Я маю 2 дітей, дочки, сьогодні виповнився 1 місяць. Скажіть, а вам в слідчі що говорив? Які розмови були з слідчим? Ну, зі слідчим, так як ми спілкувалися, спочатку нам, ну, за тероризм, а другий раз, коли нас відправили, вже офіційно оформили документи, нам сказали, що як ви можете бути сепаратистами і терористами, якщо так спілкуєтеся такою мовою і такі люди приїхали. Скажіть, ви зараз, ну, коли ви вийшли, ви мали повернутися в місце постійної дислокації? Де, там, де ви проживаєте? По місцю проживання, ну, скажімо так, в обставинах тих, що в нас є люди, які з Донбасу, вони не можуть туди повернутися, бо там йдуть, скажімо так, кордон бойових дій, і вони не можуть проїхати додому. А на що це на слідчі, що на це говорив? Ми просили документи, хоча б, щоб виїхати з Києва по місцю проживання, або по місцю дислокації, де писали заяву. Він сказав, що я нічого не можу вдіяти. Получается так, что мы написали заявление с просьбой находиться по месту дислокации батальона и продолжить службу. У нас 3 человека родом с Донбасса, я из Харькова, один со Львова. И физически нам не возвращают документы, не возвращают зарплатные карты, телефоны, ключи. Нам дали только копии паспортов и сказали, что мы можем ехать. Куда нам надо, с копиями паспортов. Несмотря на то, что за наши головы давно объявлены награды, и не маленькие, мы... Сколько за вашу голову ДНР объявил? 120 тысяч долларов последняя цена, перед этим 50 было. Ясно, какие ваши дальнейшие действия будут? Завтра, 14 числа, идет пресс-конференция 1+1 телеканал. Завтра наш адвокат идет, пишет заявление в прокуратуру. Я буду настаивать, чтобы заявление было сформулировано таким образом, что співробітники СБУ саботуют або умисно заважают діям добровольчих батальонов и наводят такие наклепы на людей, які дійсно невинні. Скажите, а что делать, что случилось с оружием и гуманитаркой, которая была внутри, которую вы собирали после того, как вы вышли? Оружие мы больше не видели, во-первых. У нас по поводу гуманитарки понятые пришли после 3 часов обыска. После этого мы, когда выйдя из одиночных камер заключения,
не обнаружили, как минимум. Мы сейчас оставляем опись, делаем, пытаемся это все понять. У нас пропало все. От, у нас было 50 комплектов термобелья, 30 курток тактических теплых.